Оце красота у нас, да? Отак притоплюємо їх, щоб вони тут купалися. Я втоплюся в їхній сочності. Оце така серделька. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу, з вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як я роблю домашні сардельки. Будемо робити свиноялові сардельки. Для цього візьмемо свинячу лопатку і телячу також лопатку. Ну і кусочок сала, от такого, це з почеревини, серединка така. Ну я почав виготовляти сардельки в зв'язку з тим, що в мене двоє таких пацанів невеликих і вони дуже люблять ковбаси. Ну як ковбаси, сардельки от такі, ну всі діти люблять сардельки. Але в магазинних сардельках там хто знає що, повірте, там від того, що фарш використовується механічної валки, тобто з кістками там все мелиться, з хрящами, хто зна що, хто зна що то за фарш. Плюс до того хімію всяку використовують харчову. Ми ж спробуємо обійти оцю всю додавання цієї всієї хімії. Саме дуже потрібно для виробництва сардельок харчові фосфати, щоб були. Тому що без їх вийде сардельки з таким бульйонно-жировим отеком, під шкуркою такі бульки будуть. Ну, в мене раз такі вийшли. Не дуже таке воно красиве виходить. І ну, якось неприємно. Получається такий брак. Ми ж спробуємо це все діло обійти. Але для цього треба взяти свинину максимум свіжа. От свинина повинна бути після забою, щоб не більше, ніж 5 годин пройшло. Але це м'ясо треба гарно охладити і перемолоти. Ну, в общем, все це зробити треба за, грубо говоря, 4-5 годин. У виробничих умовах, на підприємствах чи будь-де, ну, чи в місті десь хтось хоче зробити такі сардельки, вони, зразу кажу, не вийде. Треба буде додати туди харчові фосфати. Тому що поки воно те м'ясо доїде до магазину або до того підприємства, що виробляє сардельки, проходить вже реально 4-5 годин, ну, понятно, там і сутки, і двоє проходять. Тому не вийде зробити такі сардельки без додавання харчових фосфатів. Просто справа в тім, що харчові фосфати, вони інактивуються із м'яса в перші 5 годин після забою. Потім їх після 5 годин вже в м'ясі недостатньо. Ну, в принципі, нічого страшного в тому немає, щоб додати їх там капельку, щоб урівняти оцей баланс. Але ми будемо робити без цього, тому що ми можемо зробити. У нас мега свіжа свинина є, так само телятина. Тобто після забою буквально зразу ми помістили наші частини тіла в рефрижератор. Я там включив -5 для цього, для різкого охолодження. Там вже воно все обдувається. Ну, буквально за 1,5 години в нас м'ясо вже холодне. Ось, дивіться, це після забою лопаточка пройшло 1,5 години. Тепер наша задача його вирізати, відділити від кості і швидко перекрутити на от таку дрібну сіточку на м'ясорубці. І також зразу ж помістити у морозильник, для того, щоб воно підморозилось. Тому що в процесі вирізання, поки перемелю, пройде час, вже м'ясо набере температуру. Треба обов'язково дотримуватись температурного режиму м'яса, щоб м'ясо не нагрівалось більше, ніж плюс 10 градусів. Потім ми будемо його кутірувати на кутері, і також там буде нагрівання йти, ми будемо додавати лід туди. В общем, для виробництва сардельок треба середньожирну свинину і телятину. Якщо ми беремо телятину, треба додатково брати ще сало. От ми таке і зробимо. Середньожирну, ну, лопатка така вона, по жирності десь 20% жиру, остальне все м'ясо. А щоб урівняти жирність, тому що телятина не жирна, оцей весь жир ми позрізаємо, відкинемо в сторону, ми беремо, додаємо сало. Для цього нам потребується ще швартенблок. Швартенблок у мене вже є заготовлений, я його роблю, один раз зробив і от на 5 партій вистачає сардельок. Швартенблок робиться, беруться ножки, шкіра, суглоби, от всі оці жилки, частини, оці, що містять в собі желатин. Ну, я зробив із 4 свинячих ножок, із телячого скакунця, може знаєте, такий суглоб із жилою, і із шкур. От я отут оці шкури буду зрізати.
теж туди. Зараз швидко розкажу. Ножки і шкура, оці всі суглоби заливаються водою, вариться 3 години. Потім зливається, трошки щахає воно, відділяються всі кісточки, оці всі жилки із суглобів, оболочки суглобів. Оце все діло відкладається у віддільну ємність, потім заливається воно, береться від ваги цього всього одібраного сухожилля, береться 50% води, тобто на 2 кг треба буде дати ще літру води. І ставиться на водяній бані, я роблю, менша каструля в більшу, вставляю, заливаю туди все це діло і на водяній бані варю його ще 3 години, 3-4 години. Потім перемелюю його на от таку сіточку, а потім збиваю його блендером. Можна зразу блендером, в принципі, збивати. І все, охолоджую і храню його, заливаю в формочки і зберігаю його в морозильнику. Тобто мені треба зробити сардельки, я достав той швартенблок і в мене є. Для чого ж потрібен той швартенблок? Для того, щоб сардельки були сочні. От такі, знаєте, мабуть, не знаєте, це попробуйте. Це ж треба попробувати. Пробував без швартенблока робити і з швартенблоком, то з швартенблоком набагато смачніше. Швартенблок додається в кількості 5% від маси фаршу. Так, у нас час іде. Зараз я буду вирізати. По-бистрому вирізаємо свинячу лопаточку. Так. Пробую робити без швартенблоку. Це кусочок немає шкуру, вона не потрібна тут. Із цієї шкури ми будемо робити швартенблок. Але цей швартенблок піде на наступну порцію сардельок. Його не так багато треба. От і все. Маємо от таку лопатку, до неї доточуємо от таке сало і свиняча лопатка також. Оце буде заготовка на сардельки. Тепер нарізаємо оці кусочки такі, щоб влізли в нашу м'ясорубочку і перекручуємо. Сало нарізаємо. Поспішаємо, тому що час не нашу кость. І тепер перемелюємо наш фарш на м'ясорубочку, на саму дрібну сіточку, яка у нас є. Більше розсвітна сука, там, вона прикладна такі, а на себе працює, на сука. Прямо тягне руки і так, друзі, перекрутили ми на сіточку 3 мм свинячу лопатку, телячу лопатку і кусок почеревини, низ почеревини, там де саме воно жирніше таке. Тепер наша задача його ретельно вимісити, отак розпространити по краях нашої миски, тому що зараз ми його будемо
поміщати у морозильну камеру для шокової заморозки. Ну, просто треба, щоб воно набрало температуру десь мінус 2 градуса. Бажано. Воно таке аж шкірочкою має взятися. І потім ми будемо його брати по чуть-чуть, по 2 кг фаршу будемо відділяти і працювати на кутері. Зараз, тому що в мене кутер такий не потягне такий об'єм. Розмішуємо, щоб приблизно пропорція була однакова. Сала і м'яса. Ну, відповідно, свинини і телятини. Ну, в принципі, вже можна сказати, воно добились те, що хотіли. Так, в общем, перемішали і отак притиснули більш до стінки наш фарш, для того, щоб був доступ охолоджуючого середовища до всієї товщини фаршу. Ну, можна помістити у пакет, зробити його плоским таким, зав'язати в морозилочку. Ну, я не хочу пакети. Зараз ми в мисочку і в морозильник на буквально 2 години. Для того, щоб наш фарш охолов до температури мінус 2 градуса. Він так аж шкірочкою такою людяною має взятися. Сіль, перець, спеції ми ніякі зараз не додаємо, хоча можна було б зараз це все діло внести, а потім на кутер. Але якщо зараз вносить, то його треба більш ретельно перемішувати. В мене немає такої мішалки, вручну його якось не хочеться мішати, все рівно будемо на кутері працювати. Тому будемо додавати вже тоді спеції. Зараз наша задача його різко охолодити. Це робиться для того, щоб під час кутірування температура нашого фаршу не нагрілася більше, ніж плюс 14 градусів. Ну, я стараюся, щоб не нагрілася навіть більше, ніж плюс 8, для того, щоб не було бульйону жирового отека. Якщо нагріється більше, ніж плюс 14 градусів, є велика ймовірність от таких бульок під шкіркою. Ну, неприятного такого сірого цвіта, ну зовсім воно не красиво і неприятно. Тому працюємо так, дотримуємося всіх наших заданих норм. Зараз швиденько односимо в морозилку, але після забою до моменту кутірування не має пройти більше, ніж 4-5 годин. Ну, будемо старатися, я так розумію, ми вкладаємося в цей період, так що все буде отлично. Пройшло вже 1,5 години після того, як наше м'ясо в морозилочці постояло. Зараз я його перемістив у наш холодильничок, зробив льоду. Будемо робити це все діло у кутері. Кутер – це така штука, простіше сказати, великий блендер. Робив я першу партію, до речі, в блендері. Ну, получилося більш-менш, дуже смачні були сардельки, але був там і бульйонний отек. Ну, дуже важко, розумієте? Ну, блендером зараз можна перемішувати фаршу там 200 грам, а тут вже 2 кг. Але якщо кутера немає, можна обійтися і блендером, якщо ви там не часто робите. Кутер представляє собою просто така каструля і внизу там 2 ножі S-образні і все. Даний кутер – це самий бюджетний варіант з усіх кутерів, яких я міг знайти. Ну, я його купляв новий, але самий бюджет. Тут немає оцих тормозів, запобіжників всяких. Ну, це вважається промисловий кутер, але самий маленький. Ну, для маленьких кафешок, для таких закладів. Так, що ми робимо? Треба нам ваги. Ваги повинні бути до 1 грама хоча б. Можна навіть і менша ціна поділки. Так, ми беремо. Оттаровуємо наш кутер. Тепер беремо наш фарш. О! Фарш, аж бачите, аж містами підмерз. Це дуже добре. Ну, тут м'якенький, тут більше аж підмерз. Ми беремо, відміряємо 2 кг. Ну, стараємося більш-менш рівно відважити. Беремо наш часник, ну, відповідно підготовлений, помитий. На 2 кг десь от така кількість достатньо буде з головою. І на часникодавку ми його сюди видавлюємо. Можна просто нарізати і вкинути. Ну, на часникодавку буде, я вважаю, трошки кращіше. Часник додали. Використовуємо суміш солі звичайної повареної і нітритної.
Нам на кілограм продукту потрібно 16 грам солі. Ну, у нас тут 2 кг м'яса, ми сюди ще будемо додавати лід. Тому беремо десь так 17 грам, навіть 18 грам солі на кілограм, нітритної солі 18 грам. Таровуємо 17, 18. І, звичайно, і також додаємо до 36 грам. Також використовуємо цукор в кількості буквально 5 грамів. Є 5 грам цукру. Потім використовуємо швартенблок. Ну, він заморожений був у мене. Відео про швартенблок, якщо потрібно, пишіть в коментарях. Зроблю відео про швартенблок. Швартенблок додаємо в кількості 5% від нашої сумарної кількості фаршу. Ну, 5% це буквально 100 грамів, 120 грамів, тому що ми ще будемо лід додавати. Швартенблок нам дає сочність. Без нього сардельки, ну, сочні, смачні теж, але не такі. Трошки не такі сочні. Так, додаємо лід. Лід нам потрібний в кількості від 25 до 30%. Пів кілограма льоду. Ну і спеції. Спеції також на грами відміряємо. Звісно, краще, коли ви взяли сам перець горошок і перемололи на кофемолці або подрібнили його самостійно. Але в мене зараз немає нормальної кофемолки електричної, вручну не хочеться маслати, тому використовуємо такий перець. В кількості на 2 кг нашого фаршу 4 грами. 4 грами даємо перцю. І так само 4 грами коріандру. Також краще помолоть коріандр вручну. Ну і все. Тут вже в нас все готово. Фарш льодовий, все повинно бути максимально охолоджено. Тепер встановлюємо наш кутер, накриваємо кришкою і вмикаємо. Кутер має працювати десь хвилини 2,5. За 2,5 хвилини він має розбити оцей всей фарш. Але через деякий час ми вимикаємо і проміряємо температуру фаршу. Нам головне, щоб вона не піднялася вище, ніж плюс 14 градусів під час цього процесу. Так як ми використовуємо дуже холодне м'ясо, лід тут, ми маємо можливість його крутити навіть 4 хвилини і нічого не станеться. Саме тому треба дотримуватися такого температурного режиму. Ось бачимо, пройшло буквально хвилина і вже наш фарш похожий на емульсію. А тим часом, доки наш кутер працює, ми встановлюємо наш ковбасний шприц. Я вже зібрав його. Кишкову сировину я замовляю в одному місці. Завжди приходить отлічна кишка приходить. Діаметр відповідає заявленому і довжина, бачите? Оце довжина однієї кишки. Це, можна сказати, з усього поросяти. Міг би сам робити, але дуже часто кишка не відповідає тому діаметру, який мені потрібно. Тому, коли попадаються такі поросята із товстою кишкою, ми їх використовуємо. А якщо, зазвичай вони тоненькі, тому вони нам не практичні. Дивіться, яка виходить емульсія. Зараз контроль температури.
дивимося. 4 градуси всього на. Провели ми кутірування. Уже фарш. Ну, бачите, яке состояння емульсії. Оце таке й має бути. Тепер ми його так складаємо у наш ковбасний шприц. Ну, варіант із м'ясорубкою, щоб наповнити нашу оболочку, вже тут не пройде. Тут треба вже більш-менш який-небудь ковбасний шприц. До речі, дуже толковий шприц, мені подобається. 2 швидкості. Я отаку роблю петлю двойну. О. І все. Далі начиняємо, але начиняємо не плотно. І не дуже плотно. Плотність ми будемо создавати на етапі перекручування. Зараз все покажу. Тут предельно осторожно я все роблю, не спіша. Ще не дуже великий професіонал. Але доволі непогано виходить. Це як начиняємо ковбасу, то потрібно плотно набивати її. А тут так, легенько. Так, все. Далі що ми робимо? Беремо і просто зав'язуємо. Зав'язуємо і відміряємо десь довжину нашої кишки. Так. Так, тут треба дуже осторожно, тому що оболочка у нас натуральна. Отак його зжимаємо і починаємо перекручувати. Розміри довільні робимо, кому які подобаються. Так. Потім відміряємо і вже в іншу сторону, вже до себе тут крутимо. Єсть. Тепер відміряємо і від себе. Ну, ви поняли, так? Так. Перекручуємо до тих пір, поки вже почнемо чувствувати, що вона зробилась плотненька. А ця робиться ще плотніша. Тобто треба з таким чувством знати, коли встановитися, бо як дуже перекрутить, тоді лопне дуже неприємно. Тоді треба її вирізати, перев'язувати. Той фарш тоді хто зна куди лежить. Ну, в общем, треба з цим всім ділом акуратно. Так, ну і тут так, бачимо, така у нас красота виходить. Тепер беремо наш джгут. Якщо ви плануєте робити сардельки в духовці без підкопчення, без оцього всього, є теж такі рецепти. Не обов'язково це все перекручувати, просто отак прямо викладаємо на решоточку і все. Ну, для того, щоб підвішувати і вони не порозкручувались, беру шпагат і отак обв'язую їх. Пропускаю, підтягую і все, щоб воно не розкручувалось. І так само далі. Так само далі.
звісно, навіть з цим шпагатом вигляд буде апетитніший, мабуть. Ну, це вже побачимо там в кінці, як зготуємо. Побачимо, наскільки вони апетитні. Додивіться відео до кінця, ми також проведемо дегустацію. Попробуємо. Буквально трошки не вистачило шпагату. Це питання. Шпагат насість. Шпагат замовляв в магазині «Аромат Дерева». Пішов у сировину, залишу номер в описі відео, де замовляв. Гарна пішов сировина, взагалі нема питань. Рекомендую. І маємо таку от невеличку партію сарделючок. Відправляємо їх зараз в холодильник, чекати остальні всі партії. Ну, тут дивіться, тут якщо є якась бульочка, ну, удачно начинив, немає повітряних бульок. Якщо є десь, треба хоч одну знайти. Бачите, як качественно начинив. Нема. Ну, в общем, якщо є якась бульочка, просто беремо шприцом і протикаємо, і вона закривається. Тепер наші сарделючки ми підвішуємо на перекладинки. Підвішуємо так, щоб вони не, ну, якомога менше торкалися одна до одної. Такс. Так, тепер маємо от таку красоту. Вже завісив усі сардельки в коптильний шаф. От такий в нас коптильний шаф фірми Drevos. Друзі, кого цікавить даний коптильний шаф, в мене є відео на каналі, там де і ковбасу робимо, і почерьовку в ньому робимо, і рибу я в ньому сушив. В описі до цього відео я залишу посилання на сайт, там де я замовляв дану коптілку. І по промокоду Вовкабрус, якщо захочете, вони зроблять вам скидочку таку доволі приємну. Так що, якщо кому треба отакий апарат, звертайтеся. Доволі хороша річ, рекомендую. Так, зараз що ми? Вивісили наші сардельки, але вони холодні зараз, там їх температура десь плюс 7 градусів. Закриваємо або не закриваємо, відкриваємо лючок на обсушку. Зараз покажу його. Так. Вон там, бачите, такий вентилятор і тут такий лючок. О, можна закривати, можна відкривати. Зараз ми його відкриваємо. Потім відкриваємо на всю котушку наш димоход, заслоночку. Закриваємо нашу коптілочку. Вмикаємо, включаємо плюс 40 градусів, ну 45. Поставимо 45. Так, 45 градусів. Включаємо вентилятор, конвекцію і тен. Для контролю температури усередині батона ковбаси або сардельки нашої вставляємо такий щуп електронний. І тепер чекаємо десь півгодинки, хвилин 40, відкриваємо, дивимося. Якщо шкірка нашої ковбаски підсохла, тобто вона не волога, а суховата така, тоді підвищуємо температуру до 75 градусів тут. І чекаємо, доки всередині батона не буде температура 55 градусів. Як тільки 55 градусів, вмикаємо режим копчення, закриваємо обсушку, ну, закриваємо димоход наполовину і десь підкопчуємо хвилин 30-35. Сардельки наші мали приємний колір і легкий такий димний присмак. І так, друзі, перевіряємо. Пройшло буквально 20 хвилин. І вже наші сарделючки, ну, такі доволі сухенькі. Шкірочка підсохла. Закриваємо і додаємо температуру, ставляємо 75 градусів. Всі ті самі режими, 75 градусів. І тепер чекаємо, доки в нас на градуснику не буде температура 55. І так, температура у нас всередині батона виходить вже 54 градуса. Майже та, що пускати дим.
Тут у нас всередині 71. Працює тен, вентилятор і конвекція. Зараз подивимося, що тут всередині. От таку красу маємо вже. Вже доволі приємний колір робиться. Ну, хай ще трошки, поки ми організуємо дим. Коптити будемо сумішю щепи. За основу взята букова щепа, десь 50%, відсотків 30 вишньової щепи і 10% яблуневої і 10% дубової щепи. Коптити будемо самим простим димогенератором. Зараз його встановлюємо сюди. По щепі розкажу, чому саме суміш щепи. Якщо є у нас декілька видів щепи, ми можемо вже варіювати різні смаки. Тобто, якщо самою яблуневою щепою, воно вже буде так чересчур віддавати яблуню. Ну, розумієте, треба робити суміш. Якщо суміш щепи, вже більш кращий смак і аромат. Ми можемо відрегулювати колір нашого продукту. За основу береться при м'ясному копченні зазвичай букова щепа, а при копченні риби зазвичай береться ольхова щепа. Ну, от так воно прийнято і воно так краще, більш підходить під продукт. Тому от така суміш. До речі, щепу можна придбати, я залишу номер телефону і посилання на сайт в описі під відео. Там, де я купляю щепу, там щепа ціна сама дешевша і відповідно якість сама краща. Це безпосередньо виробник щепи. Я беру там в них мішками, то я думаю, якщо вам потрібно, можете з ними зв'язатись. Уже пішла 55 градусів. Ну, все. Тепер засипаємо суміш щепи. Ну я як? Я щепу насипаю в кульочок, отак, відміряю своїми жменями приблизно. Кількість, не відважую нічого і в кульочку отак руками розмішую і висипаю. Зараз нам багато не треба щепи. Нам головне, щоб покрило. Головне, щоб покрило нашу ємність. Ми коптити будемо всього-навсього півгодинки. Підключаємо компресор. Тут всередині закриваємо лючок для вентиляції. Так, вентилятор вимикаємо, вмикаємо компресор. Температуру на час копчення можна трошки знизити. Тобто із 75 ми знизуємо, там ставляємо 68. Достатньо буде, нам нема куди спішити. Так, тут компресор увімкнули, вмикаємо на всю потужність його, розпалюємо. Димогенератор запустили і буквально 4-5 хвилин на всю катушку працюємо, поки розпалюється дим. Потім зменшуємо на мінімум для того, щоб тління було з якомога меншою температурою. Тоді під час цього тління дим виходить більш такий ароматний і відчувається смак, запах того дерева, яке ми використовуємо. Якщо ж при більшій температурі тління диму, вже більший такий запах гарі, тому зменшаємо. І ставляємо на середину нашу заслоночку на димоход. Ну і після 5 хвилин, або після перших 3 хвилин навіть, відкриваємо нашу камеру, щоб трошки вийшов цей перший дим. Він нам теж дуже не потрібний. Отак, димок вийшов, все, можна працювати далі. Ну і коптимо так сардельки півгодини. Я коптив трохи довше, то більш темніше. От півгодини якраз в самий раз. І так, 30 хвилин доходять у нас до кінця. Можна відкрити, подивитися, що у нас тут, яка ситуація. О, бачимо, сардельки вже того кольору, що нам треба. Зараз же що ми робимо? Зупиняємо компресор, відключаємо його. Ось таким чином зупиняємо поток диму. Все, дим вже не йде всередину. Тепер провітрюємо трошки і ставляємо на дно знизу попередню нагріту гарячу воду. Поміщаємо в кастрюльку тен. Так,
Закриваємо акуратно. Вмикаємо в розетку. Температуру збільшуємо до 80 градусів на контролері. Так, і закриваємо нашу заслонку на димоход повністю. Ну, там малесеньку щілинку оставляємо. Цей процес у нас називається варка. Ми гарячою парою обдаємо його, виходить, підтримуємо температуру 80 градусів Цельсія. І це буде відбуватися до того, коли всередині нашої сардельки не буде досягнуто температури 69 градусів. Після чого ми вимикаємо повністю всю коптілку, заливаємо холодну крижану воду, можна льоду додати. Ось такий бачок. І потім опускаємо сюди сардельки буквально на 8-10 хвилин. Цей процес буде називатися душування, тобто різке охолодження. Дуже часто питають, для чого це ти робиш? Для того, щоб різко охолодити сардельку. Якщо я її повішу, наприклад, у машину, в рефрижератор, і буду охолоджувати повітрям, буде йти не то, що усушка, і усушка буде йти, і буде висихати ота дорогоцінна волога, яку ми так сильно добивалися, щоб вона в нас залишилася в цих сардельках. Тому що якщо волога уйде із сардельок, вони вже не будуть такі сочні. От через то це робиться. Маємо всередині батона вже 70 градусів. Я щойно вимкнув оці всі включателі і так само вимкнув наш тен для кип'ятіння води. І зараз ми витягаємо наші сардельки і поміщаємо їх у бак з холодною водою. І наблюдаємо, от така красота у нас. Дивіться, який цвіт приємний. Так, і погружаємо їх в холодну воду. Оце красота у нас, да? Отак притоплюємо їх, щоб вони тут купалися. Вичахали бистренько наші сарделючки. Гляньте, на камеру вийшло як ніколи. На смак, мабуть, я втоплюся в їхній сочності. Бачите, якби ми не підкопчували їх, є також такі рецепти, то був би приблизно такий їхній колір. Ну, я думаю, і вагома різниця в кольорі, ну і смак, відповідно, трошки міняється, коли підкопчено. Зараз ми їх надіваємо на ці самі палиці і вішаємо в рефрижератор, щоб вони охолодилися до плюс 1 градуса Цельсія. Ну, вони швидко, там плюс 1 в будці, вони швидко доохолонуть. І потім уже десь через, я думаю, годин через 12 можна буде спробувати. Ну, їх краще смакувати відвареними. Вони тоді такі гарячі, із пюрешечкою або з якоюсь кашкою дуже хорошо пасують. Там дегустацію проведемо. Уже слини повний рот. Ну от і все, сардельки наші вичахли, тепер надіваємо їх отак на наші палиці і поміщаємо в рефрижератор. Тут нема ні кінця, ні краю. Стой! Люда! А де ти? Ну-ну! Мирон! Мирон! Сардельку хочеш? Ага. Іди до мене. І так, друзі, пройшла вже доба, пізній вечір уже. Час продегустувати наші сарделючки. Я їх одварив, тому що їх краще споживати, коли вони відварені. Так, гарячі. Викладаємо. Дивіться, як на мене, виду їх то, що треба. Робимо надрізик.
Подивіться, яка сочність. Я б сказав, мега сочні. Дивіться, яка краса. За що ми й боролися? Дивіться, аж юшечка. По консистенції бачимо в розрізі все як має бути. Красота, сочні, аромат такий. Ну, в магазині такі, звісно, не купиш. Тепер скуштуємо, як вони на смак. Я їм із оболочкою, тому що вона натуральна, тоненька і тут нічого такого немає в ній. Дуже смачні. На сіль якраз отлично. Чуть легенькі нотки коріандру і перчик чорний. Ну і все, більш ми туди нічого не клали із спецій. Але більше нічого і не треба. Свинина і телятина дають свій вкус. І оця консистенція емульгірована. Получається, фарш дуже ніжний. І за рахунок нашого швартенблоку така присутствує сочність. От коли сиру розрізати холодну, то ну, як обична варенка, а як зварити і розрізати, бачимо, вона аж блистить. Сік виділяється, але не тече. Нічого відсюди не тече, просто вони сочні. Це той рецепт, який я хотів би і буду давати своїм дітям. Ну, зараз ми їх вже охолодили, зараз ми їх по пакетах повакууміруємо і в морозилочку. І тоді по потребі ми можемо доставати, скільки нам треба, і споживати. Так що рекомендую такий рецепт. Хто має змогу, можете зробити. Не обов'язково використовувати кутер, можна скористатися блендером, зробити трошки менші партії. І я гадаю, що у вас усе вийде. Ну, зараз ми ще одного дегустатора запросимо до нас. Ну що, попробуєш сардельку? Да. А ну-ка. О. Ну що ти скажеш? Вот такая вкусная сарделька. Это просто сочно. Сочно, молодець. Який ти розумний. Вот такая сарделька. Дякую всім, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, заходьте на канал, дивіться мої, є там декілька рецептів по ковбасах, по салу, як ми коптимо, як ми переробляємо, як ми поросят чисто ріжемо для переробки, є відео по висмалці поросят, а також є там багато відео у мене по тракторах, по мотоблоках, по дровоколах, там дуже цікавий такий канал, так що заходьте в гості, не пожалієте. А під цим відео поставте лайк і підпишіться на канал, тому що ваші підписки, ваші лайки дуже сильно мене мотивують і підтримують мій канал. Дякую всім за перегляди. Все буде Україна. Україна переможе. Слава Збройним силам України. Україна понад усе. До побачення, до зустрічі в нових відео.